За два дні до закінчення березня у великій залі засідань Білгород-Дністровської районної державної адміністрації відбулося засідання колегії. Серед присутніх були голова райдержадміністрації Василь Чорнолуцький, голова райради Валентина Орлова, депутати райради, голови держадміністрацій різних інстанцій, голови сільради, директори шкіл, ЗМІ та інші. Обговоренню підлягли найбільш актуальні та соціально важливі питання. З доповіддю про результати аналізу надходжень до місцевих бюджетів Петрівської, Підгірненської та Новоцариченської сільських рад району виступив голова фінансового управління райдержадміністрації Євген Гафенко, який відзначив, що дані сільради не виконали план бюджету у першому кварталі 2012 року у зв'язку з тим, що невчасно промоніторили сільський бюджет. У цілому Білгород-Дністровський район виконав план на 141%. По всім сільським радам, 27 сільським радам є резерви. З питання наповнення бюджету складається з легалізації заробітної плати найманих працівників по фермерським господарствам і по всім підрозділам, заключення тимчасових угод, які на сьогоднішній день обробляють земельну ділянку без угод тимчасових, привести у відповідність до чинного законодавства ті угоди, які розмір орендної плати складає менше трикратного земельного податку. Ну і по єдиному податку, які ставки прийняли сільські ради, теж підняти, значить, збільшити податки єдиного податку. Актуальним стало обговорення ходу проведення весняно-польових робіт в сільськогосподарських підприємствах Білгород-Дністровського району. Валентин Могурян, виконуючий обов'язки голови управління агропромислового розвитку райдержадміністрації, виступив зі статистичними даними по питанню. Проте Василь Чорнолуцький наголосив, що нині агропромисловий комплекс має працювати за новими євростандартами. Ті господарства, які вже це роблять, мають чудові результати. Кабінет міністрів вносить доповнення, і буде ще раз дуже серйозно доповнений закон про дотримання сівозмін. І підганяється під європейський стандарт. І буде дуже жорстко. Я думаю, через рік вже соняшника, скільки хто хоче сіяти і коли хоче сіяти, без дотримання там термінів і всього, і сівозміни не буде. Я цей приклад привожу, що так, як працювали раніше, 2-3 роки назад, працювати ніхто не буде. Найбільш проблематичним та наболілим стало питання стану роботи з неповнолітніми, схильними до правопорушень та дітьми, що знаходяться у складних життєвих обставинах. Ганна Шевченко, голова кримінальної міліції у справах дітей Білгород-Дністровської МВГУ МВС України в Одеській області та керівник відділу освіти райдержадміністрації Лариса Гусько, розказали про види робіт, які проводяться задля запобігання та профілактики правопорушень серед неповнолітніх. Прикро визнавати той факт, що деякі батьки не приймають участі у вихованні дітей. Нема плідної співпраці між батьками, дільничними інспекторами та школою. Тому й не дивно, що зростає підліткова злочинність. Було порушено 32 кримінальні справи, тобто знижка на 43%. 12 по району, а саме розбій – 1, грабежі – 1, крадіжка майна – 10, незаконне заволодіння транспортним засобом – 2 факти. По сільським радам – Биказа – 2 неповнолітні, Староказача – 7, Нова Царичанка – 1, Молога – 1, Випасне – 2 дітей, Козацьке – 1. Приємно визнати той факт, що за результатами оцінювання діяльності роботи Білгород-Дністровської райдержадміністрації за 2011 рік результативність та продуктивність роботи в деяких сферах значно покращилися. Загальне друге місце в області для району – це хороший показник. Проте у зв'язку з тим, що деякі показники оцінюються сумісно місто-район, дещо знизили загальну оцінку. По ітогам 11-го року Білгород-Дністровський район в Одеській області зайняв друге місце. По сравнению з ітогами января-сентября 11-го року район піднявся на 2 ступені. Но по сравнению з ітогами 10-го року опустився на 1 позицію, то есть по ітогам 10-го року район займав перше місце. У порядку контролю на порядок денний винесено питання виконання розпорядження голови райдержадміністрації від 13.05.2011 номер 434А/2011 про стан розрахунків платників податків, легалізацію заробітної плати, здійснення заходів, спрямованих на виявлення фактів приховування чи маскування незаконного походження доходів.
Вадим Гайдайчук, голова управління оподаткування фізичних осіб Білгород-Дністровської ДПІ, наголосив, що станом на 29 березня спостерігається заборгованість господарств щодо сплати податків. Це є ненормальна тенденція, яка заважає наповненню бюджету. По нашим даним, навіть коли доповідав Гафенко Євген Олександрович, він наголосив на тому, що є резерви щодо сплати податку з доходів фізичних осіб. Шановні, чому відповідний податок ще не сплачений? Я зовсім цього не розумію. Це не ваше право, хоча по моїм даним заборгованості по заробітній платі відсутня. Таким чином ви виплатили людям заробітну плату, але не перерахували відповідний податок до бюджету. Це не право ваше, це обов'язок, місячний термін перерахувати його. Василь Чорнолуцький наголосив, що плідна робота з сільськими радами та підприємствами щодо легалізації доходів допоможе вирішити питання наповнення бюджету та ремонт і будівництво об'єктів соціальної інфраструктури. За таким підходом усі об'єкти, заплановані за програмою «Народний бюджет», отримають своє реальне втілення вже влітку цього року.